Всім привіт, Аркар на зв'язку. Маємо сьогодні таку Acura MDX 2008 року. Привезли нам на повну діагностику, вже зробили діагностику, і в процесі діагностики виявилося, що машина на холодно заводиться, а на гарячу заводиться погано. Перевірили всі клеми, мінуси, все перевірили, реле перевірили, все добре працює. Тільки після того, як нагріється двигун, машина перестає, типу, як вмирає батарея. Підкидували джемстартери, вже два навіть, бо думали, може перший якийсь розряджений. Проблема виявилася в тому, що коли нагрівається стартер перестає коректно працювати. Стартер вже маємо демонтований, слідів великої виробітки немає. Поверхневих слідів немає. Є негативна клема у нас трошки вже така. Не свіжа, але і машина не свіжа, стартер оригінальний, тому віддаємо в ремонт.